Дзвоню вам з приводу корупційної схеми, яка була викрита в психлікарні Миколаєва. Є до вас декілька питань, якщо маєте час. Декілька? Ну, декілька. Небагато, скажімо так. Можете сказати, як ви вважаєте, те, що трапилось, це випадковість, окремий приватний випадок, чи є системною проблемою в лікарнях і в медицині Миколаєва? Давайте я підготуюся до цих питань, поспілкуюся з управлінням охорони здоров'я. Так нам власне цікава лише ваша думка особиста, як зама з медицини. Я не зам з медицини. Ну, заступник голови ОВА, який розподілом своїх обов'язків надає ті чи інші повноваження. У мене не тільки медицина, що добре. Це ще за назва така. Ну що, запитуйте. Ну я ж запитую вас, що це було? Це певна випадковість? Це один приватний випадок? Чи це така системна проблема, про яку, можливо, не знають, і вона була викрита саме в такий спосіб? Я думаю, що на це питання в першу чергу надасть відповідь. Ситуація пов'язана з слідством, яке зараз почалося. Я не можу за слідство це коментувати. От. Вважаю, що ще це залежить від порядності чи непорядності, від гідності конкретної людини, яка займає ту чи іншу посаду. Від цього і йдуть всі його дії. Це ситуація, яку я зустрічав на протязі свого життя достатньо часто. І це завжди був людський фактор, як то кажуть, темна сторона Луни, темна сторона душі, яку так просто не побачиш. Тому я бачив, що там задіяні, як перша ця ситуація була нам в СМІ, подобна, і правоохоронці, і потрібно, щоб слідство, я сподіваюся, що воно буде достатньо швидким, надало відповіді на це питання. Скільки це було подібних випадків? Були вони разом у групі, хто і як? Наскільки я бачив, там ще з'ясовують людей, лікарів, які, можливо, брали участь у цій афері. Ну, однозначно скажу так. Ось. Це неприпустима ситуація, якої взагалі не може бути. Людина, яка повинна лікувати людей, не повинна робити таких речей ніколи в житті. Це, на жаль, не поодинокі випадки, які ми зараз бачимо і ЗМІ бачимо в різних куточках нашої держави, в тій ілі ще в якійсь там лікувальній установі, іноді бувають. Це прикро. І з цього потрібно буде зробити відповідні висновки. Не поодинокі випадки. Хочу уточнити, не поодинокі випадки. Це у Житомирщині, на Черкащині. А, ви маєте увазі на Україні в цілому? Так, на Україні в цілому. А можете сказати, чи будуть від вас якісь конкретні дії, щоб подібні випадки не продовжувалися? І що саме це буде, якщо ви щось плануєте? Далеко не всі посадові особи, які знаходяться зараз на посадах в лікувальних закладах Миколаївської області, мають подібне повноваження. Тому ще додатково, хоча не раз, не два і не три, проводилася робота, проводилися наради обласним управлінням охорони здоров'я, суворі попередження і так далі. Бачите, це сталося. Тому що, напевно, жадібність сильніша за будь-які інші нормальні цінності людські. А може в найближчий час після такого випадку у вас плануються якісь конкурси або зміна головних лікарів? Ми зараз пропрацьовуємо з
обласним управлінням охорони здоров'я та, з, безумовно, з начальником обласної військової адміністрації, а також за участю власника всіх лікарень обласної ради, ситуацію з ефективністю та неефективністю праці тих чи інших працівників, яких призначає обласна рада і які працюють безпосередньо в обласних закладах. Що стосується міських закладів, ми можемо тільки рекомендувати також і всіх лікувальних закладів на території Миколаївської області до власникам є територіальних громад. Юрій Ісаївич, а можна ще таке питання? А ось цей випадок, він за нього не несуть відповідальність також, можливо, і ви сам, і начальник облздоров'я Максим Безносенко, на вашу думку? Чи це особисто відповідальність тих людей, які є на посаді головних лікарів і взагалі організували цю схему? Після проведення реформи, яка вже триває, всі лікувальні заклади самостійні, вони знаходяться за дорученням обласної ради тільки в певному сенсі в оперативному управлінні управління охорони здоров'я. Управління охорони здоров'я сьогодні обласне не фінансує заклади, не призначає головних лікарів, їх призначає обласна рада за конкурсом на сесії обласної ради, а у військовий стан тимчасово на 2 місяці можна призначити розпорядженням. Дуже багато головних лікарів зараз в нас на тимчасовому призначенні, розпорядженням, десь це 2 місяці, десь це 3 місяці. Тому зараз буде проведена додаткова дуже ретельна робота стосовно того, щоб ніколи такого більше не було, але це специфічний лікувальний заклад, наскільки я розумію. Я маю на увазі психічну лікарню, в якому там є нетипові різного ріду там методи лікування та, звісно, самі хвороби. Тому, напевно, то якась особа стаття. Я не розбираюся в системі того, при яких психічних діагнозах, які можуть бути наслідки, може там овці каталися всі. Та це особиста, повторюю, от безпосередня відповідальність тієї людини, яка скоювала подібні речі. Але, напевно, потреба є всьому. Я за дорученням голови обласної військової адміністрації став курувати питання охорони здоров'я десь за 2 місяці до війни, може за 3. В розгар і в розпал ковіду. У нас було дуже багато всіляких викликів. Не було кисню, було багато іншого всього. Ми боролися з цією ситуацією, яка штучно виникала то в одній, то в другій, то в третій лікарні. Крім того, зразу почалася війна. Що стосується війни, я маю на увазі активні бойові дії, які проходили на території Миколаївської області десь 8-9 місяців. У нас не було жодних претензій до лікувальних закладів. Ви знаєте самі, як вони працювали, ви дуже багато про це писали. Що стосується всіх лікарень і тих, які у нас міського там підпорядкування, тих, які обласні, і тих, які знаходяться в районах і так далі. От зараз, коли вже трішечки стало краще, і ми почали розбиратися з ситуацією створення спроможної мережі, а ви знаєте, що створення спроможної мережі в нас відтерміновано в декількох областях прифронтових на термін по закінченню військового стану. Зараз ми звернулися до міністра охорони здоров'я Віталія Олександровича, домовився. Він надав нам експертну групу USAID в
вони зробили нам своє бачення спроможної мережі. І зараз на основі цього вже проєкту ми відпрацьовуємо всю ситуацію. Віталій Олександрович дав нам певний час для цього. На жаль, відволікатися на подібні дуже неприємні випадки нам приходиться. Хочу вам сказати, доктор, я не заступник з медицини. Я заступник голови ПОВА, який виконує на якомусь сенсі завдання. Мені не потрібно для цього, як і іншому, будь-якому заступнику медичної освіти. Я не займаюся медичними питаннями. Я займаюся адміністративними питаннями. Я займаюся питаннями фінансово-економічної спроможності, фінансування, а не оперативними вопросами. І, Боже, збави медичними питаннями, якими займається профіль власне управління охорони здоров'я. І, безумовно, безпосередньо лікарні, які непогано отримують заробітну плату, значно більшу, ніж чиновники, і повинні у повному обсязі відповідати за стан своїх медичних установ. Та це просто ганебно, те, що сталося. Це огидно. Та, це не сказати неприємно, так, як сказав я. Але це сталося. І потрібно робити висновки з цього, працювати з лікувальними закладами. Те, що я іноді зараз читаю в різного роду соціальних мережах, ну, це тенденційні думки. В когось щось горить з якоїсь незрозумілої помсти. Хтось там когось персонально не любить. І так далі. Ми нормально працюємо зранку до ночі, а іноді вночі, як це було всю війну. І відпрацюємо цю ситуацію, незалежно від того, як вона є. Юрій Саїч, а ви кажете, що відпрацювати і зробити висновки. А це будуть тільки висновки, чи це будуть якісь системні перевірки лікарень? Щоб... Це будуть деяких лікарень системні перевірки. Це 100% на ті повноваження, які є в обласному управлінні охорони здоров'я. Ось, ну, і це буде, окрім того, аналіз ефективності керівників підприємств на сьогоднішній час. От, як вони управляють процесом. Може, хтось займається чимось подібним, і головний лікар не завжди в курсі ситуації. От, тому певні наслідки і ситуація, коли вона буде підтверджена, буде і, я думаю, десь можливо кадрових. Ви маєте на увазі певні звільнення? Ну, ми не можемо казати звільнення, це не буде продовження тимчасово виконуючих обов'язків, а контракти закінчуються. Ну, десь у всіх плюс там мінус в один час там зазначує там півроку. Ну, десь вони вже закінчилися, десь вони не закінчилися. Всі у цих умовах потребують підвищеної, дуже підвищеної відповідальності і фахового підходу не тільки в лікуванні людей, а й в ситуації, пов'язаної з комфортністю, тому що перебування пацієнтів у лікарняних закладах, тому що дуже багато насичено за війну завдяки всім разом і Міністерству охорони здоров'я, і всім організаціям міжнародним і странам, з якими ми відпрацьовували цю ситуацію, і з волонтерами нашими, яких дуже багато було, і персональна наша особиста співпраця з багатьма людьми. Дуже багато обладнання, яке було край необхідне для операційних, для діагностичних цілей, для
лікування більш ефективного. Це дуже багато того, чого в нас не було. Це і рентгенапарати, і лапароскопічні стойки, і мікроскопи, а от перевірки стосовно комфорту, ви кажете, це вже постфактум після заяви президента в обласній лікарні дитячій? В обласній лікарні дитячій в нього було, наскільки він це нам пояснив, бачення згідно ДБНів, але до ДБНів нам ще далеко. ДБН – це норми своїх правил. Да, багато, тому що сонце світить, ну, скажу так, там ще була ситуація, є суб'єктивні фактори, є об'єктивні. Там була ситуація, коли був один з обстрілів був дуже потужний, обласної дитячої лікарні в цьому корпусі фактично вибило всі вікна, 121 вікно. Uh-huh. Вікна встановили, обласна військова адміністрація це красиво зробила, а купити таку кількість жалюзів, тому що штори не можна висити, там йде обробка, санітарна, гігієнічна обробка приміщень, да. От він не зробив, і це питання стояло на часі, але він це не встиг зробити. Зараз він це відпрацьовує, ви всі це бачите в ЗМІ, да, він зробив помилку, але в нього є всі можливості і до нового року повністю у повному обсязі виправити. Тим паче, що є проєкт реконструкції обласної дитячої лікарні для того зробити, щоб її зробити дуже якісно, надкластерною лікарню, яка буде в рази краще. Зараз цей проєкт трішечки коригується, тому що там при тому проєкті, який було зроблено, не було бомбосховища, ну, тому що не було війни, ніхто його там не планував тоді з проєктантів. Не було бомбосховища. Я зрозумію. І там потрібен ще перехід, да, з корпусу в корпусу, для того, щоб діти, пацієнти там з поліклініки mm-hmm. могли попадати у корпус і так далі. А в останньому він зроблений, ми цей проєкт показували. Він ще встановив в хірургічному відділенні рулети, сонцезахисні жалюзі, встановив вже 11 кондиціонерів. Ми перевірили повністю всі його можливості і продовжили працювати. Також таке завдання по всій державі, підкреслюю, по всій державі, Міністерством охорони здоров'я надано, щоб звернули увагу на палатний фонд і були конкретні завдання стосовно температурного режиму в палатах, стосовно уюту в палатах, стосовно ситуації, пов'язаної з тими недоліками, які зараз є для комфортності перебування там людей. Особливо там, де це важкі захворювання. Я зрозуміла. Добре, дякую вам дуже, що приділили нам час. Я не можу відповідати на ваші питання, ви зрозумієте. Да.